ви хочете сильну країну, розвинутих людей, талановитих, які будуть думати, міркувати, творити. Для того, щоб ця країна процвітала, то вибачте, такого не може бути, щоб наше дистанційне навчання, щоб наші діти сиділи по квартирках і по відео отримували незрозумілі уроки. Це стосується не тільки школи, це стосується всього, і вищих навчальних закладів. Комунікація, яку нам дарує школа, вищі навчальні заклади, ніколи в житті не замінить дистанційне навчання. Тому ви, яким ми довірили своє життя і вірили в те, що ви будете виконувати Конституцію України, не порушуйте її. Думайте, що ви робите. Це майбутнє не тільки наших дітей, не тільки тих, хто тут стоїть. Це майбутнє і ваших дітей, і нашої держави.